Renault Kangoo. Вот у нас получается дверка. Короче, в дверці рідній. От у нас дверка получається, да? В дверці рідній нема ручки. Ручки, як звідси відкритися. От получається, закриваємо ми дверку, да? Сидимо ми тут. От. І получається, що нема ручки. От в нас получається от таку кнопочку. Забив я. Купив. І центральний замок. От підключений. Да? Получається тросик. Он там замок. Повністю. Оце получається. Зараз вам скажу. Оце он той. Це рідний. Рідний тросик. А от це. Купив тросик від велосипеда і кожух получається. І от він у нас іде і приходить отут. Приходить сюди. Так, приходить. Тут я зробив таку направлялочку. От сюди. Тут тросик. Получається, видно, не видно, я не знаю. Тросик у нас получається так. Приходить до замка центрального. І кнопочку дивимося. Нажимаємо кнопочку. Хоп. І у нас дверка відкрилась. Ще раз закриємо. Нажимаємо кнопочку. І в нас відкривається ручка. Раз. Сідаємо. Сідаємо, да? Сіли, нажали кнопочку. І відкрився у нас замочок. Все, чуть-чуть. Всім пока. Це... Рено, получається, Рено друге, третє. Це в частності третє. Кінгом.